прощати ближнього нелегко і непросто. Тоді, як загорівся в серці жар від кривди, що мов ніж проникла гостро, і був тяжким для тебе той удар. Прощати ближнього, з любов'ю відпустити, забути назавжди пусті слова. Хоч як нелегко людям це робити, простити треба всім своїм житті. Образа в серце каменем лягає, тяжка та ноша спокій відніма. Вона гнітить і душу роз'їдає, морозом сковує, і там стає зима. Непрощення – це гріх, і як важливо скарбниці серця його не тримать. На кривдника дивитись незлобливо, прощаю в ім'я Господа сказать. Роками носять люди ті образи, не хочуть скинути тягар важкий. Чи легше їм від того свого часу? На жаль, буває часто навпаки. Через образи навіть рідні люди стають чужі, холодні, наче лід. Ненавидять один одного люто і ходять з тим ярмом чимало літ. А є й такі, що гніці у могилу несуть собою твердо до кінця і прикладають всі старання й силу, щоб не звільнити від образ серця. Якщо ти любиш Бога і служиш йому, то не бери на плечі цей тягар. Прощай від серця близькому чужому, бо прощення – то цінний Божий дар. Ми молимось, пробач нам так провини, як пробачаєм нашим довжникам. Задумайтесь над тим, хоч на хвилину, як ми прощаєм, так і проститься і нам. Амінь.